Вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі «Файного ранку» новини. Сьогодні о 16-й годині на позачерговому засіданні Верховної Ради будуть розглядати, чи вводитимуть воєнний стан в Україні через збройну агресію Росії в Керченській протоці. Таке рішення прийняли на засіданні РНБО, яке відбулося опівночі. РНБО України визнала військові дії російських вояків проти кораблів військово-морських сил України актом агресії проти нашої держави. І Рада національної безпеки і оборони внесла пропозиції президенту оголосити правовий режим воєнного стану на 60 днів. За це рішення проголосували всі присутні члени Ради національної безпеки і оборони. Додаткової мобілізації не буде, запевнив на засіданні РНБО президент України Петро Порошенко. Воєнний стан не передбачає негайної мобілізації та не обмежуватиме конституційних прав і свобод громадян. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. Зазначу, у неділю 25 листопада українська корабельна група у складі двох малих броньованих артилерійських катерів «Бердянськ» і «Нікополь», а також рейдового буксира «Яни Капу» намагалися пройти через Керченську протоку до Маріуполя, повідомив речник військово-морських сил Олег Чалик. За його словами, російські кораблі заблокували та обстріляли українські судна учора близько 13:40. До уваги відео з місця подій. Давай! Давай! Держаться всім! Лево вам держаться! Борто! Також під час засідання Ради РНБО начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко повідомив, що шестеро військових поранені. Загалом в облаві їх було 23. Яка кількість поранених? По нашій інформації було 6 чоловік. Скільки з них важких? Інформація суперечлива. Всього було на переході в трьох судах, які були заблоковані і зараз відбуксировані вже судами Російської Федерації, 23 чоловіки військовослужбовці. Скільки важких з шістьох поранених? Із шести, по нашій інформації, два важких поранених. За добу лікарі швидкої допомоги в області 484 рази виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 179 викликів і госпіталізували 40 людей. За ніч у місті було 83 виклики і госпіталізували 18 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Оперативний черговий управління цивільного захисту облдержадміністрації Василь Трач повідомив, сьогодні станом на 6 ранку через негоду без електроенергії залишились 4 населених пункти у Борщівському районі, 6 у Бучацькому, 5 у Заліщицькому, також без світла у Чортківському районі знаходяться 6 сіл. На цьому я прощаюся з вами. Наступний випуск новин дивіться уже о 8 годині.